Перший півфінал Євробачення вже позаду. Вже названо 10 виконавців, які співатимуть у фіналі міжнародного пісенного конкурсу. Перший важливий концерт вдався на славу, кажуть самі учасники. І з ними полегшено зітхають технічні працівники. Без їхньої роботи номери не були б такими яскравими. Яким шоу постає зсередини, за лаштунками побувала Анна Айзенберг. Фанатка із Бельгії не тямиться від щастя. Співачка з її країни стала однією з 10 переможців першого півфіналу Євробачення. Проте за 10 годин до цієї миті тут панували зовсім інші емоції. Майже друга по обіді. Артисти не надто жваві. Заходять до своїх гримерних. Хтось із величезними валізами на коліщатках. Хтось ховає очі за сонцезахисними окулярами. А от австралієць, чи не наймолодший серед конкурсантів, одразу позначає свою територію, каже то на щастя. Я хочу перемогти, хоча мені здається, кожен хоче перемогти. Я налаштувався і покажу неймовірне шоу. Співаки та їхні пощ здаються стомленими, засинають на ходу, бо є причина. Напередодні генеральна репетиція затяглася до другої ночі. Проте умови, кажуть, для всіх рівні, ніхто виспатися не встиг. Але зізнаються, вражені організацією та технічним забезпеченням. Я знімаю капелюха. Все зроблено ідеально, хвилина до хвилини. Я в захваті. На сігвеї, аби швидше долати відстані коридорами між артистами, маневрує Ола Мельцех, технічний директор Євробачення. Цей пісенний конкурс для нього вже п'ятий. Утім, перед першим фіналом помітно нервує. Каже, до того були деякі проблеми, але їх вдалося подолати. Вчора ми мали 2 репетиції. Без труднощів не минулося, бо це дуже велике шоу, багато складових. І сьогодні ми теж готові до перешкод, що виникнуть. Однак глядач цього не побачить. Розповідає, з технічної точки зору Євробачення – живий, надскладний організм. Як підтвердження, сцена з іншого боку. Зазвичай сюди проходити суворо заборонено, але для нас зробили виняток. Кількість приладів, людей, світла та техніки теж вражає. Тут є 180 кілометрів кабелю, тобто ми можемо простягнути кабелі від Києва до Чернігова і ще залишиться. І ось, що ближче до початку, то помітніше хвилювання. До зали збираються глядачі, приходити вони почали ще засвітла, аби встигнути подолати всі кордони безпеки. Восторг і гордість, мабуть, за нашу країну, що буде таке супер-європейське шоу. Чекаю на веселощі та енергетику багатьох європейців, що будуть поруч мене. Коридорами походжають та повторюють текст ведучі. Кажуть, таке виробляють, аби вгамувати хвилювання. В певний момент, коли вмикається ось цей червоний ліхтарик, і так він світиться, і ти... і в тебе в голові просто може бути дерево, кролики, ефір, що робити. Однак рівно о 22-й шоу розпочинається. Good evening, Ukraine! Більше ніж 2 години артисти співають, журналісти спостерігають за цим з прес-зони, а переможців зустрічають гучними оплесками та криками. А потім, геть після опівночі, вже фіналісти вийшли до преси. Перша прес-конференція фіналістів виявилася галасливою та відвертою. Я не знаю, чи ви бачите, ось австралієць намагається приховати свої сльози. Наступна порція переможців буде обрана вже 11 травня. Анна Айзенберг, Олександр Альбінський, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.